Наприкінці минулого тижня у Славутичі пройшов останній фестиваль 2021 року в рамках малої культурної столиці. Golden Fest для активних людей поважної вікової категорії 50+. З різних великих і маленьких міст і селищ України та Латвії до нас приїхали майже 170 осіб. Поспілкуватись, позмагатись, обмінятись життєвим досвідом і подякувати нашому місту за прийом і пообіцяти ніколи не забувати маленьке гостинне місто Славутич. Єдине, на що скаржились гості, що у них було занадто мало вільного часу. Ну, це і зрозуміло. Різні творчі конкурси, спортивні змагання, майстер-класи, репетиції, а ще й на зіркових гостей хотілося подивитись. І навіть наша телекомпанія не скрізь встигала побувати, але те, що ми зняли за ці три неспокійних дня, ви побачите на нашому телеканалі найближчим часом. Зараз і почнемо. Серед багаточисельних творчих конкурсів відзначимо один. По-перше, там перемогла славутичанка Людмила Любива. А по-друге, геніальні вірші Ліни Костенко вона декламувала блискуче. А по-третє, ми про це казали ще на тому тижні. Приснився мені чудернацький базар. Під небо, у чистім полі, для різних людей, для бідних і скнар. Продавалися різні долі. Одні були царі не гірші, а інші, як бідні міньйони. Хтось купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі одні посміхались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя сумне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», – сказала вона неохоче. «А може й візьму?» «Так тоді затям», – сказала вона суворо. «За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе». «То хто ж ти така? Як твоє ім'я?» Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталася. Я вибрала долю собі сама. І щоб зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Любила Людмила, місто Славутич! Декламація віршів. Перше місце займає місто Славутич. Любила Людмила, під ваші облески. Ось хто декламує вірші краще за всіх на сьогоднішній день в Україні. І в депутатському корпусі також. Може без віршів, але твердо, впевнено. Дорогі учасники, дорогі славутчани, гості, організатори, хочеться від щирого серця привітати Славутич, його громаду із великою подією в нашому місті. З міжнародним фестивалем Golden Fest в малій культурній столиці України. Давайте будемо так же, так працювати і творити, щоб місто було Славутич найкраще на карті України. Всім здоров'я! Офіційне відкриття фестивалю Golden Fest відбулося у суботу на Центральній площі. Славутичан та гостей міста привітали координатори та організатори проєкту, а також керівники команд-учасниць. Для всіх, хто прикипів душею до малої культурної столиці, першої в Україні, міста Славутича, вітання від останньої нашої ініціативи, четвертого фестивалю Golden Fest. Ваші оплески нашим учасникам, вони неймовірні, вони дивовижні, талановиті. І ми уже другий день переконуємося в тому і щасливі від тих емоцій, які отримуємо від того спілкування, від того
тієї творчості, тих талантів, які демонструють наші учасники. Я багато говорити не буду. Я вітаю Славутич з тим, що в нас такі чудові гості. Я вітаю гостей з тим, що вони приїхали в таке чарівне місто, наймолодше місто України Славутич. І я думаю, що ця любов буде взаємною і надовго. Вітаємо наших учасників фестивалю Golden Fest. Вітаю всіх з початком нашого фестивалю Golden Fest Славутич, який вже втретє проходить у нашому славному, прекрасному, наймолодшому місті України, України Славутичі. Разом зі мною на Golden Fest сьогодні 170 учасників та учасниць, 18 команд з України та одна команда з Латвії. Місто Айскраукле – це наше місто-побратим. Ми раді дуже вітати команду, особливо з Латвії. Я хочу всім подякувати учасникам, учасницям за вашу небайдужість, за вашу жагу до життя, за вашу прекрасну енергію, яку ви принесли в наше славне місто. Бажаю всім перемог, успіхів і до зустрічі ще раз завтра на цій сцені. Шановні славутичани, ви можете по праву пишатися тим, що саме у вашому місті, в молодому місті, проходять такі фестивалі. Пишайтеся, радійте цьому і завжди допомагайте тим, хто творить такі гарні, добрі справи. Місто Вараж, Рівненська атомна станція, щиро вітає вас усіх. Бажаю вам всім миру, здоров'я, добра, наснаги і велика вдячність організаторам такого фестивалю. Хай щастить вам на все добре! Лавакар Україна, лавакар Славутича, свейцинс, но драугієм Латвія, Айскраукле. Добрий вечір, Україна, добрий вечір, Славутич. Ми привезли привіт із ваших друзей із Айскраукле, Латвія. Спасибо большое всім організаторам фестивалю за прекрасну організацію і, звісно, за приглашення сюди. Всім славутичанам привіт від нашого мера Леонса Лідумса і всім учасникам фестивалю я желаю уїхати домой з незабуваємими воспоминаниями і, звісно, много-много нових друзей. Давайте будемо веселитися і радуватися життю. Наша команда «Еще не вечер», город Славутич. Для нас это уже 10-й фестиваль. Хочется верить, что наступит время, когда все, кто стоит сегодня на этой сцене, участвовали в 10-м фестивале, который будет проходить в городе Славутич, Golden Fest. Всего вам самого лучшего. Праздником, дорогі друзі. Спеціальні гості святкового концерту відкриття, аматорський колектив «Сіверяни» та академічний ансамбль пісні й танцю «Сіверські клейноди» подарували присутнім кілька годин традиційних народних пісень та хореографії. Ще раз, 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 ще
повторне звучання народної музики у виконанні оркестру та оригінальний підхід до пластики колективу ансамблю захоплюють глядачів та формують незабутній авторський стиль сіверських клейнот, сплутати яких неможливо з будь-яким іншим ансамблем. Чубаті, а на нашій на вулиці дівчата губаті. Коли ж той вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих, і розумних, і любих. Кожен виступ – то ціла історія, етюд втілений на сцені, де, як не в рідних піснях, можна почути всю красу та мудрість нашого народу. Де, як не в музиці, відображене чудове різнобарв'я мелодики, ритміки та гармонії нашого краю. Де, як не в танці, можна зрозуміти характер та історію нашого коріння. Цей вечір гармонійно вписався у концепцію фестивалю Golden Fest та надовго запам'ятався і славутичанам, і гостям міста. І це ще не все. Про конкурс «Пані Golden Fest», нагородження переможців різних спортивних і творчих конкурсів, а також їх кращі номери дивіться в наступному спецрепортажі, який вийде в п'ятницю 22 жовтня о 19.00 на нашому телеканалі і в наших соціальних мережах. Окремо протягом жовтня та листопада будуть показані телевізійні версії зіркових концертів фестивалю в рамках проєкту «Малої культурної столиці».